Сергій, ось злочини тривають фактично, так? Хоча у Путіна і ордер від Міжнародного кримінального суду саме за цей злочин, за депортацію українських дітей, викрадення українських дітей, але величезна вражаюча цифра, що буквально за місяць 10 тисяч на оздоровлення, нібито, так кажуть росіяни, але вони вивезені з України і дуже часто їх не повертають взагалі. Нам треба вражатися цій цифрі, чи насправді їх може бути ще більше? Я, ну, нас вражає і ця цифра, тому що для нас це дикість і неприємними взагалі факти. Але, на жаль, цифра, я впевнений, що набагато більша. Ми не можемо зараз проаналізувати детально в кожній області, що відбувається, ну, так конкретно з цифрами. Але от з тої інформації, яку вони вже не можуть приховати, коли кричущі є такі факти, як от ви в цьому етері вже навели з приводу того, що силоміць вивезли дітей на оздоровлення, і на оздоровленні все ж таки дитина померла, а багато ще опинились в лікарні, то от завдячуючи таким фактам, які вони не можуть вже приховати, ми дізнаємося певну інформацію. Але насправді цифра буде більше, на жаль. А що за, ну, як вони принаймні це пояснюють, що за оздоровлення в грудні, що за оздоровлення взимку, що за оздоровлення, ну, в розпал навчального року? Вони не пояснюють детально, вони просто ставлять перед фактом. Ну, тобто, поїздка на оздоровлення. В мене є декілька повідомлень від людей, які, ну, десь якось можуть через за допомогою VPN-у чи, можливо, іншими якимись можливостями, все ж таки мають доступ до інтернету, і вони іноді пишуть на свій, ну, там, страх, ризикуючи, в принципі, але пишуть про те, що їх так само в школах попереджають про те, що буде поїздка на оздоровлення, і дуже часто батьки намагаються все ж таки якийсь привід вигадати, щоб дітей не відправляти. До прикладу, що діти вже хворіють, і вони залишаються вдома, і тому вони не відправляють дітей. Потім, через декілька місяців, вони можуть вже з'ясувати факти, що так, дітей кудись вивезли, потім повернули, але не всіх, до прикладу. Пане Сергію, а якщо така інформація є, якщо її, можливо, ну, хоч якось, ну, не відстежити, але реконструювати, зробити загальний висновок, якщо вам він відомий. А що це за діти? От по 2,5 тисячі на території окремих областей, тимчасово окуповані території. Така рознарядка була, принаймні судячи з інформації, яка з'явилася у ЗМІ. Що це за діти? Це діти просто у школах, це діти, там, припустимо, сироти, діти, які мають опікунів. Чи це діти колаборантів, які, можливо, самі хотіли би і вони задоволені таким варіантом, вони готові, там, не знаю, довіритися окупаційній владі і відправити дітей кудись? Ні, тут справа не в тому, що це там діти виключно колаборантів. Мова йдеться про всіх дітей. Це і діти в школах, от, зокрема, з різних шкіл Луганської області, тимчасово окупованої. Мені батьки, ну, мені особисто батьки і писали, наводили такі приклади. І, ну, ми знаємо з відкритих джерел в Ютубі, ми всі бачили, весь світ, мені здається, вже бачив відео, коли підлітків з інтернату на тимчасово окупованій Луганській області забрали, вивезли в Чечню, і Кадиров там хизувався тим, що він буде з них вирощувати настоящих бойовиків. Тобто мова йдеться про, в принципі, про всі категорії дітей. І які мають батьків і просто зі шкіл їх набирають, або ті, які сироти, не мають батьків, десь інтернати, їх так само вивозять на територію Росії. Пане Сергію, от коли говорити про Луганщину, припустимо, то на території цього регіону, нині тимчасово окупованій території, є дві різних, ну, ділянки, дві різних зони, так? Одна із них – це ті території, які вже триваліший час окуповані, інша – це території, які окуповані від початку повномасштабного вторгнення. Які із цих територій діти, на яких територіях є більшим об'єктом ось такої уваги окупантів і предметом для вивезення? Звісно, що територія, яка була окупована після 24 лютого 2022 року, тому що
все, що хотіли на території тимчасово окупованої Луганської області 2014 року, колаборанти і окупанти, вони там все вже робили і все зробили. А те, що от робиться зараз на окупованій частині Луганської області після 24 лютого, ну це в принципі для людей це достатньо дивні такі були речі. Вони іноді і відпускали десь дітей, не знаючи і повіривши там колаборантам. Ну чесно, вони вірили в те, що дійсно діти поїдуть, буде оздоровлення, і вони повернуться, і все буде нормально. Але за вже майже два роки окупації люди, от жителі Луганської області, які потрапили в окупацію після 24 лютого, вони вже все зрозуміли. Угу. Пане Сергію, ось один із пунктів, на якому наголошують у повідомленні, сам предмет злочину, що саме це може бути предметом для розгляду в міжнародному суді і покарання майбутнього, це спроби зміни ідентичності, спроби впливати на ціннісні установки. Як виглядає ця пропагандистська обробка дітей? Ну, по-перше, вона така шалена, цілодобова. Тобто ми розуміємо, що телебачення накачує, тут вже немає різниці і дітей, і дорослих, там, літніх людей, немає абсолютно жодної різниці. З телевізора постійно йде пропаганда російська. Плюс вони знищили українськомовні видання, тобто книжки просто спалювали, як нацисти в свій час в 39-му році. Навіть книжки, які російською мовою, але про сучасну Україну, так само вони знищені. Вони повертають організації, ну, на кшталт щось таке змішане між піонерією і Гітлер-Югентом. От такого плана починаються для дітей старших класів вже військова підготовка. Ну, тобто, от постійно от такі от заходи, це такий тиск на дітей, їм нав'язують нову виродену російську, ну, рашистську історію про Україну, про якийсь фашизм на території України. Тобто їм ламають психіку і їх бачення взагалі історії на Україну абсолютно зламано. І зараз нав'язуються постійно виключно рашистські наративи. Є інформація, і я хотів би, щоб ви трішки допомогли нам зрозуміти, що ж відбувається, що в так званій ЛНР на військовий облік ставлять 16-річних. Ну, тобто от змикається чи звужується коло, дітей вивозять і обробляють. От цих фактично дітей, тому що до 18 років це ще дитина, ставлять на військовий облік і, вочевидь, прагнуть якнайшвидше залучати до лав окупаційного війська. І ну от я коли почув про це, я розумію, що і якась кількість територій, які окуповані зараз за останні два роки, теж, вочевидь, піддаються такій обробці. Але якщо йдеться про довше окуповані території, то нинішні 16-літні – це ті війна, для кого почалася, коли їм було 7. Тобто вже дуже тривалий час вони живуть в інших умовах, в іншому світі, і важко уявити, як вони дивляться на Росію, як вони дивляться на Україну, як вони дивляться на себе. Що це за процес? Ну, кремлівський режим готовий воювати довго, і головний військовий злочинець Путін, він вже говорив про те, що була інформація і з його зустрічі з Сі Цзіньпінем з приводу того, що він готовий воювати 5 років, а якщо треба і більше, допоки Росія не переможе в цій війні. Тому йому потрібен такий людський ресурс. Ми всі бачимо, що відбувається на фронті, як просто ці м'ясні штурми, вони просто людським ресурсом протискають десь позиції наших захисників. Тому ті діти, підлітки, яким зараз 16-17 років, вони розуміють, що через пару-тройку років це, в принципі, так само буде такий самий ресурс. Ніхто там про мораль не думає, тому їх і готовлять. Їх готовлять як морально, так і психологічно повністю для того, що, ну, в принципі, вони підуть воювати. А тут у цих 16-літніх, які ставлять на облік, ви гадаєте, є ще ось цей запас у 2-3 роки, чи їх ставлять для того, аби уже зараз кидати у бій?
Ні, звісно, що запас ще буде. Не буде такого, що прям дітей будуть відправляти. Я сподіваюся, але ми бачимо за ці два роки, ну, вже дуже багато військових злочинів, про які в цивілізованому світі, ну, вже навіть почали забувати в принципі. Ми бачили, як полонених розстрілювали, ми бачили, як полонених пускали поперед себе, позаду йшли в штурм, а наші полонені йшли до наших позицій. Тому, ну, дітей крадуть, їх готують до військової справи. Тому не здивую вже нічому, але, в принципі, вони готують їх якраз для того, щоб після вже 18 років вони їх відправлять на фронт. Пане Сергію, а в структурі взагалі населення, от нині, я розумію, що цих соціологічних даних немає, точних принаймні, але якусь оцінку можливо зробити. На території, окупованій території Луганщини, Донеччини, війна не припинялася весь цей час, і зрозуміло, що із місцевих якось намагалися відправляти от в ці псевдомілітарні угруповання. І їх фактично ж росіяни, окупанти використовували на передовій, тобто їх, наприклад, під Бахмутом теж гнали в атаки. За моїм уявленням, там уже міг скластися такий серйозний перекіс, тобто достатньо велика кількість чоловічого населення могла бути просто винищена. Ну, цифр дійсно ніхто не назве, тому що головне, саме окупанти навіть на окупованих їми територіях не проводили перепис населення. Чому не проводили? Тому що вони розуміли, що багато людей поїхало, а їм на виборах потрібно малювати якісь цифри, тому вони малюють цифри з голови. В нас є багато фактів, коли голосують на тих псевдовиборах або псевдореферендумах люди, яких вже немає в живих, які померли там рік чи два чи три тому. З приводу так званої Луганської народної республіки, то вони ж самі її так глузуючи, шуткуючи з цього, вони її називали ЖНР, тобто жіноча народна республіка. І тут, як то кажуть, нема диму без вогню, тому що дійсно чоловіків настільки стало менше завдяки тому, що їх просто мобілізували і відправили на фронт, і більшість з них загинула, що дійсно вони говорять про жіночу народну республіку. Ну, тобто, навіть візуально видно, що чоловіків, ну, просто зараз мізер залишився, враховуючи те, що навіть заброньованих чоловіків вони вже відправляли на фронт. Угу. І ще одна тема, пане Сергію, це вибори, які збирається Росія проводити і на окупованих територіях, оцей путінський плебісцит, голосування за Путіна. Зусилля до цього докладалися уже певний час. І списки намагалися формувати, і оця примусова паспортизація, яку проводили. Але, вочевидь, цей процес ще не закінчений, ще залишилася достатньо велика кількість людей, хто паспортів не взяв, незважаючи на те, що без цього і там до лікарні не звернешся, і власністю своєю оперувати не можна, і на роботу влаштуватися. Але якщо з'являється інформація, що на цих виборах можна буде проголосувати із українськими паспортами, то це означає, що тут є проблеми, виникають в окупантів. І що це за таке рішення, ну, несподіване? Чому такі великі проблеми у росіян із створенням картинки голосування на тимчасово окупованих українських територіях? Адже, ну, як можна всередині країни, ну, якщо вони вже кажуть, що це нові території Російської Федерації, то як можна всередині країни, аби люди голосували з не цієї країни документами? Ну, тоді ж можна з білоруським, не знаю, казахським паспортом, з яким завгодно проголосувати на виборах російського президента. Я думаю, що Путін просто, як будь-який диктатор схиблений, він просто хоче показати, яка в нього фантастична підтримка на Росії його населення, його так званих виборців. Тому і дають можливість голосувати вже будь-яким чином. Плюс вони зазвичай, коли проходять от такі от або вибори Путіна, або псевдореферендум, вони ж цим користуються. Тобто людям дозволяють прийти проголосувати навіть там з українським паспортом, чи там не з українським, немає різниці. Але після того, як людина приходить голосувати, її так само вносять в реєстр, беруть на облік, і буквально на наступний день чи через день
можуть вже прийти військові, і далі вже починаються, ну, більш репресивне вже запрошення до лав рашистського війська. Угу. Тобто це спроба просто знайти і виманити усіх, кого ще не охопили обліком? Додатково, так. Угу. А як взагалі зараз, от, за вашими даними, справа із примусовою паспортизацією і на частині окупованих від 22-го року території Луганщини, але й в інших областях, і в Запорізькій, і в Херсонській, якщо вам відомо про це? Рашисти створюють всі умови для того, щоб людина, яка не має рашистського паспорту, вона не могла просто існувати на цих територіях. Ну, тобто це те, про що і ви тільки що проговорили. Це проблеми з переоформленням будь-якого майна. Це оподаткування, це неможливість отримати повноцінну медичну допомогу. Це неможливість влаштуватись кудись на роботу. Це неможливість отримати певні пільги. Тобто все роблять для того, щоб люди, які не отримали рашистський паспорт, вони не могли просто нормально існувати. В цих людей забирають будь-які соціальні пільги, створюють величезну кількість проблем, і або людина виїжджає з регіону, або все ж таки доводиться брати цей документ. Пане Сергію, дякую вам за сьогоднішню розмову. Сергій